Вовна та вода. Говорячи це, вона зловила хустку і озиралася, розшукуючи власника. Незабаром вона побачила білу королеву, яка щодуху бігла лісом, широко розкинувши руки, ніби летіла. Аліса ввічливо пішла їй назустріч з хусткою в руках. Я надзвичайно задоволена, що випадково зловила її. Сказала Аліса, допомагаючи королеві напнути хустку. Біла королева лише безпорадно й перелякано зиркнула на неї і зашепотіла Хліб з маслом, хліб з маслом, хліб з маслом. Аліса відчула, що розпочинати розмову доведеться їй самій. Отже, вона несміло почала. Ви, біла королева, я маю честь прибрати. По твоєму ти прибрала, сказала королева, а по моєму ні. Аліса подумала, що не варто сперечатися на самому початку розмови, тому вона посміхнулася і зауважила Якщо ваша величність скаже мені, з чого почати, я постараюся зробити це якнайкраще. Але я не хочу, щоб ти прибирала мене, буркнула сердешна королева. Я прибиралася цілих дві години підряд. Аліса вирішила, що навіть краще, якщо королеву було кому прибирати без неї, бо та була страшенно неохайна. На ній все таки – подумала Аліса, і вся вона утикана шпильками. Дозвольте мені поправити на вас хустку, додала вона вголос. Просто не знаю, що з тією хусткою, сумно сказала королева. Вона сьогодні ніби сказилася. Я скрізь її пришпилила, але вона чогось не держиться. Вона не може держатися рівно, розумієте, якщо ви пришпилюєте її лише з одного боку, пояснила Аліса, легенько поправляючи на ній хустку. Лишенько, яке у вас закустрене волосся. У ньому заплуталася щітка, зітхнула королева, а гребінець я загубила вчора. Аліса обережно звільнила щітку і постаралася причесати королеву. Ну, от, так, куди краще, сказала вона, коли встромила в інші місця майже всі шпильки. Але без сумніву, вам потрібна покоївка. О, я з радістю візьму тебе, промовила королева. Два пенси на тиждень і варення через день. Аліса не могла стримати сміху і сказала. Я не збираюся найматися. Крім того, я не люблю варення. У мене дуже смачне варення, переконувала її королева. Може, але мені не хочеться його сьогодні. Тобі його не дадуть, навіть якщо ти й захочеш, зауважила королева. У нас такий порядок варення вчора і завтра, але ніколи не буває варення сьогодні. Але Повинно ж колись дійти до варення сьогодні, заперечила Аліса. Нічого подібного, сказала королева. Варення дають кожного наступного дня. Сьогодні це не наступний день, розумієш? Не розумію, промовила Аліса. Це якась жахлива плутанина. Це на тебе впливає життя навпаки, лагідно пояснила королева. У кожного спочатку паморочиться в голові. Життя навпаки, повторила страшенно здивована Аліса. Я ніколи не чула про таке. Але воно має ту величезну перевагу, що пам'ять діє в двох напрямках. Я знаю напевне, що моя пам'ять діє лише в одному напрямі, зауважила Аліса. Я не здатна пригадати речей, які ще не трапилися. Погана та пам'ять, що пригадує лише минуле, проголосила королева. А ви що пригадуєте найкраще? насмілилася запитати Аліса. О, те, що трапиться через тиждень, відповіла королева недбало. Наприклад, провадила вона, прикладаючи великий шматок пластиру до пальця, візьмемо гінця короля. Він зараз відбуває покарання у в'язниці. А суд почнеться лише наступної середи. Ну, а злочин він, звичайно, вчинить тільки після всього цього. А що, коли він зовсім не вчинить злочину, домагалася Аліса. То й так буде, відповіла королева, прив'язуючи клаптем стрічки пластер до пальця. Аліса відчула, що тут важко заперечити. Взагалі, звичайно, так буде краще, погодилася вона. Але йому не буде краще від того, що його покарають. Отут ти помиляєшся, сказала королева. Тебе коли небудь карали? Тільки за провини, промовила Аліса. Так, але після цього ти робилася кращою, я певна, з тріумфом заявила королева. Так, але за мною була провина, за яку мене карали, доводила Аліса. Це велика відмінність. Але якби ти не мала провини, пояснювала королева. Було б краще. Краще, краще, кра. З кожним краще, вона підвищувала голос і нарешті почала верещати. Аліса саме почала говорити тут якась помилка. Але королева так голосно верещала, що Аліса мусила обірвати своє речення. Ой-ой-ой! Репетувала королева, махаючи рукою, наче хотіла откинути її зовсім. У мене з пальця йде кров. Ой -ой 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 Що сталося? запитала Аліса, коли королева на якусь мить затихла. Ви вкололи пальця? Я ще не вколола його, відповіла королева. Але скоро вколю! Ой-ой-ой-ой!» ой, -ой, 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 -ой Коли ви збираєтесь уколоти? запитала Аліса, якій дуже хотілося сміятися. Коли буду пришпилювати хустку, буркнула бідолашна королева. Брошка зараз розстебнеться. Ой-ой-ой. Коли вона говорила це, брошка розстебнулася, і королева люто вчепилася в неї, намагаючись застебнути. Обережно. крикнула Аліса. Ви зовсім погнули її, і вона схопила брошку. Але надто пізно. Шпилька вислизнула і вп'ялася у палець королеви. От і кров, бачиш? З посмішкою звернулася королева до Аліси. Тепер ти розумієш, як у нас ідуть справи. Але чому ви не кричите? запитала Аліса, збираючись знову затулити вуха. Нащо? Я вже накричалася, відповіла королева. Нема причини починати все спочатку. Мабуть, Ворон полетів собі, сказала Аліса. Я рада, що він полетів. А то я вже думала, що надходить ніч. Якби то я вміла радіти, зітхнула королева. Але я не знаю, як воно робиться. Ти, мабуть, дуже щаслива, якщо можеш, живучи в цьому лісі, радіти, коли тобі заманеться. Тільки тут якось дуже непривітно, сумно промовила Аліса. Від згадки про свою самотність у Аліси виступили сльози на очах. Ну, годі, годі. Вигукнула бідна королева і заломила у відчаї руки. Подумай, яка ти велика, подумай, яку відстань ти сьогодні пройшла. Подумай, котра година, подумай про що завгодно, але не плач. Аліса не могла стримати сміх, хоч сльози блищали у неї на очах. А вам удається стримувати сльози, коли ви думаєте про щось? запитала вона. Тільки так і можна їх стримати, твердо заявила королева. Не можна робити дві роботи одночасно, розумієш? Давай хоча б подумаємо про твій вік. Скільки тобі років? Сім з половиною, рівно. Ти можеш не додавати рівно, зауважила королева. Я й так повірю. Зараз ти повинна повірити тому, що скажу я. Мені сто один рік, п'ять місяців і один день. Мені щось не віриться, сказала Аліса. Не віриться. з півчуттям запитала королева. А ти спробуй повірити. Глибоко вдихни і заплющ очі. Аліса засміялася. Не варто пробувати, сказала вона. Ніхто не може вірити неможливим речам. Просто у тебе малий досвід, зауважила королева. Коли я була твоїх років. Я займалася цим півгодини щодня. Куди там? Я іноді до сніданку могла повірити шести неможливим речам. Ой, знову хустка злетіла. Коли вона говорила, брошка знову розстебнулася і раптовий порив вітру, шпурнув хустку королеви на другий бік струмка. Королева розкинула руки і полетіла слідом. Цього разу їй вдалося зловити хустку самій. Спіймала. Радісно закричала вона. А зараз подивися сама приколю!» Сподіваюся, ваш палець уже менше болить? увічливо спитала Аліса, переходячи струмок за королевою. О, значно менше. вигукнула королева і повторила пискливо. Значно менше, менше, менше ме. Останнє слово так нагадувало мекання вівці, що Аліса аж здригнулася. Вона подивилася на королеву та, здавалося, раптом обросла вовною. Аліса протерла очі і знову подивилася. Невже вона опинилася в крамниці? І чи насправді, невже насправді за прилавком сиділа вівця? Скільки Аліса не протирала очі, але нічого не могла зрозуміти? Вона стояла в темній крамниці, спершись ліктями на прилавок, а напроти неї, у м'якому кріслі, сиділа вівця і щось в'язала. Час від часу вона підводила очі і зиркала на Алісу крізь величезні окуляри. Що ти хочеш купити? нарешті запитала вівця, одриваючи на мить погляд від в'язання. Я ще не надумалась, дуже увічливо відповіла Аліса. Мені спершу хочеться подивитися кругом, якщо можна. Ти можеш дивитися вперед і в обидва боки, якщо тобі заманеться, сказала вівця. Але ти не можеш дивитися кругом себе. У тебе ж немає ззаду очей. Справді, у Аліси не було ззаду очей. Вона обмежилася тим, що повернулася, підійшла до полиць і почала оглядати їх. Крамниця була набита всілякими дивовижними речами. Але найдивовижнішим було те, що ледве Аліса зосереджувала увагу на якійсь полиці, силкуючись роздивитися, що там лежить, як саме та полиця чомусь була порожня, а тим часом інші полиці аж ломилися від усіляких товарів. Тут все прямо пливе перед очима, нарешті промовила вона жалібно. Після того, як майже цілу хвилину марно ловила очима якусь велику яскраву річ. Ця річ нагадувала то ляльку, то шкатулочку для шитва і весь час опинялася над тою полицею, на яку дивилася Аліса. Особливо он та річ, але я вже знаю, додала вона, бо в неї раптом майнув здогад. Я буду переслідувати її поглядом до найвищої полиці. Не пройдеш вона крізь стелю. Але з цього нічого не вийшло, бо річ спокійнісінько пройшла крізь стелю, наче так і повинно бути. Ти, дівчинка, чи дзига? запитала вівця, беручи нову пару спиць У мене голова обертом іде, так ти крутишся. Вона в'язала вже на чотирнадцяти парах спиць одночасно, і мимоволі Аліса здивовано задивилася на неї. Як це воно в неї так виходить? думала розгублена дівчинка. Щохвилини у неї з'являються все нові й нові спиці, наче у дикобраза. Ти умієш гребти? запитала вівця, простягаючи їй дві в'язальні спиці. Е, так, трошки, але не на землі і не в'язальними спицями, почала говорити Аліса. Раптом спиці у неї в руках. Перетворилися на весла, і Аліса побачила, що вони знаходяться в маленькому човні і пливуть між якимись берегами. Нічого не залишалося, як налягати на весла. Пір'я. закричала вівця, беручи нову пару спиць. Це зауваження, здавалося, не потребувало відповіді, тому Аліса мовчки продовжувала гребти. Вона подумала, що вода тут якась дивна. Бо весла щоразу застрявали в ній, і їх ледве вдавалося витягти. Пір'я. Пір'я. знову закричала вівця і взяла нові спиці. Ти зараз ляща впіймаєш. О, милий лящик. подумала Аліса. Я хочу спіймати його. І хіба ти не чула, що я кажу пір'я. сердито гримнула вівця і вхопила цілу жменю спиць. Я чула, без сумніву, сказала Аліса. Ви повторили це багато разів і досить голосно. Скажіть, будь ласка, де знаходяться лящі? У воді. Де ж їм бути? відповіла вівця, встромляючи кілька спиць собі в волосся, бо руки в неї вже були повні. Пір'я, кажу тобі. Чому ви кажете все пір'я та пір'я? нарешті запитала невдоволено Аліса. Я ж не птах. Ні, птах. заперечила вівця. Ти – гусеня!» Це трохи образило Алісу, і деякий час вони мовчали, а човен повільно плив вперед. Іноді він пропливав серед водоростей, і тоді весла ще дужче застрявали в воді, іноді під деревами, але незмінно над їхніми головами нависали високі береги. Ой, прошу вас. Он там пахучий очерет. Раптом захоплено вигукнула Аліса. Скільки його там, і який гарний. Тобі нема чого просити мене. сказала вівця, не підводячи голови від в'язання. Не я його там саджала і не мені зривати його. Так, але я хочу сказати, прошу вас, можна затриматися і нарвати трохи. Благала Аліса. Може б, ми зупинили на хвилинку човна? Як я можу зупинити його? Зауважила вівця Якщо ти не будеш гребти, він сам зупиниться. Отже човен тихесенько поплив за водою, доки не опинився серед очерету. Аліса старанно закотила рукавчата і по лікті опустила рученята в воду, щоб зірвати довші стеблини. На час вона забула про вівцю і про в'язання і так перехилилася через край човна, що кінчики її розпатланого волосся вмочилися в воду. З блискучими, жадібними очима вона рвала копиці чудового, пахучого очерету. Якби тільки човен не перекинувся, говорила вона собі, яка чудова квітка, але я не дістану до неї. Її навіть трошки сердило, ніби навмисне, думала вона, те, що, хоч вона й встигала, пропливаючи в човні, нарвати багато чудових квіток, найкращих ніяк не вдавалося дістати. Найкращі квітки чомусь весь час не дістати, нарешті поскаржилася вона, зітхаючи над тим, що впертий очерет росте так далеко, після цього вона повернулася на своє місце, щоки в неї палали з волосся і рук капала вода. Вона почала складати свої тільки що придбані скарби. В ту мить для неї не мало значення те, що очерет починав в'янути і втрачати запах і красу, ледве вона зривала його. Навіть справжній пахучий очерет, ви знаєте, живе дуже недовго, а цей очерет зі сну, що копицями лежав біля її ніг, розставав, як сніг. Та цього Аліса, мабуть, і не помічала. Так багато цікавих речей навкруги привертало її увагу. Вони пропливли невелику відстань, як раптом одне весло застрягло в воді, і ніяк не хотіло витягатися з неї. Так Аліса говорила про це опісля. Краєм весло зачепило її за підборіддя, і хоч бідна Аліса і скрикнула кілька разів Ой ой, -ой збило її з сидіння і повалило на копицю очерету. Але вона анітрошки не забилася і швидко підвелася. Вівця ні на мить не припиняла в'язати, ніби нічого й не трапилося. Ти зловила гарного ляща, зауважила вона, коли Аліса сіла на своє місце. Вона з полегшенням переконалася, що знаходиться в човні. Справді, я не бачила його, сказала Аліса, крадькома зиркаючи через край човна в темну воду. Шкода, що він утік. Мені так хотілося взяти з собою додому маленького лящика. Але вівця лише зневажливо засміялася і продовжувала в'язати. А тут багато лящів, поцікавилася Аліса. І лящів, і чого завгодно, відповіла вівця. Вибір багатий, тільки вибирай. Ну, так що ти хочеш купити? Купити? Луною повторила Аліса напівздивовано і напівзлякано, бо весла миттю кудись зникли, і вона знову опинилася в темній крамничці. Мені хотілося б купити яєчко, коли ваша ласка. несміло сказала вона. Скільки коштує? П'ять пенсів і один фартинг за одне. Два пенси за два. відповіла вівця. Виходить, Два коштує дешевше, ніж одне? запитала здивована Аліса, дістаючи гаманця. Якщо ти купуєш два яєчка, ти повинна з'їсти їх. Сказала вівця. Е, тоді дайте мені одне, будь ласка, попрохала Аліса, кладучи гроші на прилавок. Про себе вона подумала. Може, вони знаєте не свіжі? Вівця взяла гроші. І сховала їх у шухляду. Потім сказала Я ніколи не продаю покупцям куплене. Це не годиться. Візьми сама. Сказавши це, вона пішла в другий куток крамниці І поклала яйце на полицю. Не знаю, чому це не годиться, думала Аліса, ледве пробираючись поміж столів і стільців, бо в кутку крамниці було дуже темно. Чим далі я йду, тим далі від мене яйце. Що це стілець? Але ж на ньому гілля. Як дивно, що тут ростуть дерева, а он без сумніву струмочок. Ніколи я не бачила такої чудернацької крамниці. Вона йшла далі, і на кожному кроці все більше дивувалася, бо до чого б вона не наблизилася, все в ту мить перетворювалося на дерева. Вона вже вирішила, що із яєчком станеться те саме. Розділ шостий Хитун Бовтун. Проте яєчко лише побільшало і стало схожим на людину. Коли Аліса була в кількох ярдах від нього, вона побачила, що в нього були очі, ніс і рот. А коли вона підійшла зовсім близько, то переконалася, що то був не хто інший, як Хитун Бовтун. А вже ж, це він. Я в цьому так впевнена, наче його ім'я написане в нього на лобі. На такому величезному лобі, звичайно, його ім'я можна було написати разів сто. Хитун Бовтун сидів, підібгавши по турецькому ноги на вершечку високої стіни. Стіна була така вузенька, що Алісу навіть дивувало, як йому вдається всидіти на ній. Та він пильно дивився в другий бік. І зовсім не звертав на неї уваги. Вона вже подумала, що, може, це просто опутало. Але до чого він схожий на яйце? сказала вона вголос. Вона стояла, розставивши руки, щоб зловити його, бо боялася, що він може кожної миті звалитися вниз. Дуже неприємно. після довгої мовчанки сказав Хитун Бовтун, дивлячись в бік. «Коли...» Тебе називають яйцем. Дуже. Я сказала, що ви схожі на яйце, пане, лагідно пояснила Аліса. Знаєте, бувають дуже гарні яєчка, додала Аліса, сподіваючись обернути своє зауваження на похвалу. У деяких людей, сказав Хитун Бовтун, так само дивлячись у бік. Розуму не більше, ніж унемовляти. Аліса не знала, що відповісти на це. Це взагалі не розмова, подумала вона, він ні разу не звернувся до мене. З останнім зауваженням він, без сумніву, звертався до дерева. Тому Аліса стояла і тихенько повторювала про себе Хитун Бовтун на стіні стояв, Хитун Бовтун додолу впав. Хоч прибігла вся королівська рать, Хитуна Бовтуна не змогла вже піднять. Останній рядок занадто довгий для вірша, додала вона в голос, забуваючи, що Хитун Бовтун може почути. Годі тобі абелькотати щось про себе, сказав Хитун Бовтун, вперше глянувши на неї. Краще скажи мені своє ім'я і чим ти займаєшся. Мене звати Аліса, але. яке безглузде ім'я, нетерпляче перебив Хитун Бовтун. Що воно означає? Хіба ім'я повинно щось означати? з сумнівом запитала Аліса. А як же? Або повинно!» повинна, сказав Хитун Бовтун, сміючись. Моє ім'я означає мою форму. Я дуже гарної, чудової форми. З таким ім'ям, як у тебе, ти можеш бути якої завгодно форми. Чому ви сидите там самі? запитала Аліса, бо вона не хотіла розпочинати суперечку. Як чому? Тому що зі мною нема нікого. вигукнув Хитун Бовтун. Невже ти думаєш, що я не знаю відповіді на це? Давай іншу загадку. А чи не здається вам, що внизу вам було б безпечніше? продовжувала Аліса. Вона не мала наміру давати загадки, а лише по своїй доброті турбувалася за дивне створіння. Ця стіна надто вузька. Ти загадуєш надзвичайно легкі загадки, буркнув Хитун Бовтун. Звичайно, мені це не здається. Адже якби я впав, хоча це неможливо, але якби все ж таки. Тут він міцно столив губи і напустив на себе таку врочистість і велич, що Аліса ледве стримала сміх. Якби я впав, продовжував він. Король обіцяв мені. Ага, ти можеш бліднути, якщо тобі так хочеться. Ти не сподівалася, що я скажу таке, чи не так? Король обіцяв мені власними устами. Прислати всю королівську рать, перебила Аліса необачно. Ну, знаєш, з боку, це дуже погано. вигукнув Хитун Бовтун, зненацька розсердившись. Ти підслуховувала під дверима, за дверима, і крізь димарі, інакше б ти не знала цього Я не підслуховувала слово честі. Дуже лагідно пояснила Аліса. Це є в книжці. А он що? В книжці таке може бути написане, сказав Хитун Бовтун спокійніше. Це ви називаєте історією Англії, так? Ну, тоді добре придивись до мене. Я один з тих, хто розмовляв з королем. Я кажу правду. Може. Тобі ніколи не доведеться зустріти іншого такого. А щоб показати тобі, що я не задираю носа, я ладен потиснути тобі руку. І він посміхнувся, простягши рота мало не по самій вуха, нахилився, при цьому мало не звалився стіни і простяг Алісі руку. Вона потиснула йому руку, занепокоєно стежачи за ним. Якщо він буде далі розтягувати рота, кінчики губ можуть зійтися на потилиці, подумала вона. Тоді я навіть не уявляю, що буде з його головою. Боюсь, що вона відпаде. Так, усю королівську рать!» – продовжував Хитун Бовтун. І вони микко піднімуть мене. можеш бути, певна, але ми ведемо розмову занадто швидко. Давай повернемось до передостаннього зауваження. Боюся, що я не зможу пригадати його, дуже ввічливо промовила Аліса. Ну що ж, тоді почнемо спочатку, сказав Хитун Бовтун. Тепер моя черга вибирати тему. Він говорить, так ніби це гра, подумала Аліса. Отже, слухай запитання. Скільки ти сказала тобі років? Аліса швиденько підрахувала і відповіла сім з половиною. Неправда. радісно закричав Хитун Бовтун. Ти цього не говорила? Я думала, що ви хотіли сказати, скільки тобі років, пояснила Аліса. Якби я хотів, то так би й запитав, сказав Хитун Бовтун. Аліса не хотіла знову сперечатися, тому промовчала. Сім з половиною, замислено повторив Хитун Бовтун. Це дуже незручний вік. Якби ти запитала в мене поради, я б сказав не рости далі семи років, але тепер уже пізно. Я ніколи не прошу порад у цьому питанні, обурено сказала Аліса. Ти надто горда, зауважив він. Таке припущення ще дужче обурило Алісу. Я хочу сказати, пояснила вона, що ніхто не може сам собі встановити вік. Сам може, й ні, промовив Хитун Бовтун. Але вдвох можна при належній допомозі, ти могла б зупинитися на семи роках. Який у вас чудовий пасок? раптом зауважила Аліса. Вона подумала, що вже досить розмовляти про вік. Якщо вони мають по черзі вибирати тему, то настала її черга. Е, тобто, виправила вона себе, подумавши Чудова краватка, хотіла я сказати, ні, я маю на увазі пасок. Пробачте, будь ласка. Додала вона злякано, бо хитрун Бовтун мав надзвичайно ображений вигляд, і вона почала жалкувати, що обрала саме цю тему для розмови. Якби я знала, подумала вона, де в нього шия, а де стан? Видно було, що Хетун Бовтун дуже сердиться, хоч він і мовчав кілька хвилин. Коли він нарешті заговорив, це було глухе гарчання. Це дуже неприємно, нарешті вичавив він із себе. Коли людина не може відрізнити краматку від паска. Я знаю, що з мого боку це справжнє неудство, промовила Аліса таким покірним голосом, що Хитун Бовтун подобрішав. Це краматка, дитино, і дуже гарна. Ти правду кажеш, це подарунок білого короля і королеви. Втім, то й сила. Та невже? вигукнула Аліса. Дуже задоволена тим, що, зрештою, вона обрала гарну тему для розмови. Вони дали її мені, замислено продовжував Хитун Бовтун, закидаючи ногу на ногу і обхопивши коліно руками. Вони дали її мені, як подарунок, не до дня народження. Пробачте, розгублено сказала Аліса. Я не образився. Відповів Хитун Бовтун. Я хотіла запитати, що таке подарунок не до дня народження? Ну, звичайно, подарунок, який одержують не в день народження. Аліса трохи подумала. Мені більше подобаються подарунки до дня народження, сказала вона нарешті. Сама не розумієш, що говориш. вигукнув Хитун Бовтун. Скільки днів має рік? 365, відповіла Аліса. А, а скільки в тебе днів народження? Один. А, а якщо відняти один від 365, скільки залишиться? 364, звичайно. Хитун Бовтун був у цьому не зовсім певен. Перевіримо на папері, сказав він. Аліса не могла втримати посмішку, коли діставала записника і писала задачу. 365 мінус один дорівнює 364. Хитун Бовтун узяв записника, уважно подивився в нього. Здається, вірно, почав він. Але ви тримаєте його догори ногами. Перебила його Аліса. А й справді, весело погодився Хитун Бовтун, коли Аліса перевернула записника. А я ще подумав, чого він такий чудний. Як я вже сказав, задача здається вирішена вірно. У мене зараз немає часу уважно проглянути її. Як бачиш, залишається 364 дні, в які ти можеш одержувати подарунки не до дня народження. Без сумніву, погодилася Аліса. І лише один для подарунка до дня народження. Розумієш? Е, хіба це не слава? Не знаю, що ви розумієте під славою, сказала Аліса. Хитун Бовтун зневажливо усміхнувся. Звичайно, ти не можеш цього знати, доки я не поясню тобі. Я розумію під цим. Що це для тебе вбивчий доказ. Але слава не означає вбивчий доказ, заперечила Аліса. Коли я вживаю слава, сказав Хитун Бовтун гордовито, воно означає саме те, що мені треба не більше і не менше. Питання в тому, промовила Аліса, чи ви здатні надати словам так багато різноманітних значень? Питання в тому, сказав Хитун Бовтун. Хто буде господарем становища? От і все. Аліса була надто приголомшена, щоб говорити. За хвилину Хитун Бовтун знову почав. Вони бувають з характером. Оці слова, особливо дієслова. Вони страшенно зарозумілі». З прикметниками можна зробити що завгодно, але з, з, з дієсловами ні. Проте я доб, добре справляюся з багатьма з них. Непроглядність, от що я тобі скажу. Будь ласка, чи не скажете ви мені, промовила Аріса, що це значить? Ось зараз ти говориш, як належать розумній дівчинці сказав Хитун Бовтун з дуже задоволеним виглядом. Говорячи не про я мав на увазі, що з нас уже досить цієї теми. Краще розкажи, що ти хочеш робити далі. Адже гадаю, ти не думаєш залишатися тут на все життя. Ви вкладаєте в одне слово занадто багато змісту, замислено промовила Аліса. Коли я примушую слово виконувати таку велику роботу, пояснив Хитун Бовтун. Я йому завжди плачу додатково. О. вигукнула Аліса. Від здивування вона неспроможна була сказати щось інше. Ти можеш побачити їх в суботу ввечері, продовжував Хитун Бовтун. Коли вони прийдуть? Поплатню. Аліса не насмілилась запитати, чим він розраховується з ними, тому, бачте, я не можу сказати вам цього. Ви, здається, добре вмієте розтлумачувати значення слів, пане, сказала Аліса. Чи не поясните ви мені, коли ваша ласка, баладу курзу верзу? Треба послухати її, зауважив Хитун Бовтун. Я можу розтрумачити всі вірші, що досі були написані, і багато з тих, що досі не написані. Така заява вселяла надію. Тому Аліса прочитала перший куплет. Був смажень, і швимкі яски сверли, спіралили в кружві, пичхали пиршаві псажки і трулі долові. Для початку досить. Перебив її хитун Бовтун. Тут сила силенна важких слів, а смажень означає четверту годину дня, е, час, коли починають смажити м'ясо на обід. Це дуже підходить, погодилася Аліса. А що таке швимкі? Е, ну, е, швимкі, е, швидкі і водночас шумкі. Е, бачиш це, як у, у чемодані. В одному слові запакували два значення. Зараз розумію, зауважила Аліса в роздумі. А що таке яски? Яски -я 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 це звірята, трохи схожі на борсуків, трохи на ящерок, а трохи на штопор. Вони, мабуть, дуже чудні. Дуже, сказав Хитун Бовтун. Крім того, вони мостять гнізда під сонячним годинником і їдять сир. А що значить сверли і спіралили? Сверли означає шуміли, як свердлик, коли ним вертіти дірки, а спіралили закручувалися штопором. А кружва це, мабуть, трава кругом годинника запитала Аліса, дивуючись власній догадливості. П Певна річ вона називається кружвою тому, що тягнеться в усі боки перед годинником, і, і в усі боки за ним. І в усі боки кругом нього взагалі, додала Аліса. С Саме так. Ну, а пиршавий це пирскаючий і, і миршавий. Ось тобі ще одне слово чемодан. А псашки — це такі худі обскубані птахи, які вже зовсім звелися на пси. А що таке трулі долові? допитувалася Аліса. Боюсь, що завдаю вам багато клопоту. Ну, от ще трулі це такі зелені свині, а щодо долові я не певен. Гадаю, що вони так названі через те. Що живуть на землі долі, а не літають у, у повітрі. А пичхали? Ага, пичхали. Це означає, пищали і водночас чхали. Ти можеш почути такі звуки у тім лісі. Якщо ти почуєш їх хоч раз, ти будеш цілком задоволена. Але хто набив тобі голову такою нісенітницею? Я прочитала це в книжці, пояснила Аліса. Проте набагато легші вірші читав мені близняк. Ну знаєш, коли говорити про вірші, сказав Хитун Бовтун, викидаючи вперед свою величезну руку. То тобто я вмію читати їх не гірше від інших, коли вже на те пішло. О, не треба, щоб на те пішло. вигукнула Аліса, сподіваючись стримати його запал. У рибок, який я хочу прочитати, продовжував Хитун Бовтун, не звертаючи уваги на її вигук, <бував> був написаний саме для тебе. Якщо так, відчувала Аліса, то їй не менеться слухати цього вірша, тому вона сіла і досить сумно подякувала йому. Узимку, як біліє сніг, співаю я пісень дзвінких». Але я не співаю, пояснив Хитун Бовтун. Я бачу, сказала Аліса. Якщо ти спроможна бачити, співаю я чи ні, то в тебе занадто гострий зір, зауважив Хитун Бовтун сердито. Аліса промовчала. <кхух> Весною, як усе цвіте, скажу тобі про сей про те. Дуже вдячна вам, сказала Аліса. Улітку будуть довгі дні. Ти зрозумієш ці пісні. А восени, як жовкне лист, запишеш ти пісень цих зміст. Я запишу, як не забуду до осені, пообіцяла Аліса. Е, кінь свої репліки. Гримнув Хитун Бовтун. Вони зовсім безглузді і лише збивають мене. <гум> е, я написав листа до риб. Якби хотіли, ви могли б. А рибоньки морські дрібні прислали відповідь мені. Їх відповідь була така. У нас причина є, яка. Боюсь, що я не зовсім розумію, сказала Аліса. Далі буде легше, відповів Хитун Бовтун. Я знов послав до них листа. Ваш лист лише викрутка пуста, послав листи. А рибки в сміх. Уже ми бачили таких. Сказав їм раз, сказав їм два. Даремні всі мої слова. Ну, покажу я вам смішок. Узяв я добрий казанок, а в казанок води набрав, як треба, то подібних справ. Тут хтось прийшов і став казать, що вже маленькі рибки сплять. А я йому, а ти піди і знову рибок розбуди. Команду викрикнув Яцю на саме вухо посланцю. На останніх рядках Хитун Бовтун мало не верещав, а ліса подумала, здригаючись. Я ні за що не погодилася бути посланцем. Тот посланець зробив слихий, ви не кричіть, я не глухий. Хоч те, що хоч йому раби, я розбудив би їх, якби. Тоді я ж знайшов і сам будити риб пішов. Та в хату я ввійти не міг замкнув хтось двері, як на гріх. Було те лихо немале. Тягнув за клямку я, але. Настала довга пауза. Це все? несміло запитала Аліса. Це все. відповів Хитун Бовтун. До побачення. Такий кінець, на думку Аліси, був дещо непередбачений. Але після такого надто відвертого натяку на те, що їй пора вже йти, вона вирішила, що залишатися далі буде нечемно, отже вона підвелася і простягла йому руку. До побачення, до наступної зустрічі, промовила вона як могла веселіше. Я не впізнаю тебе, якщо ми навіть і зустрінемося знову. відповів Хитун Бовтун невдоволеним голосом і простяг їй один палець. Ти надто схоже на інших людей. Звичайно, кожного впізнають по обличчю, зауважила Аліса розсудливо. Саме в цьому й справа, сказав Хитун Бовтун. У тебе таке самісіньке обличчя, як у всякого іншого. Очі тут. Він ткнув великим пальцем в повітря. Ніс посередині, рот під носом, у кожного так. От якби, наприклад, у тебе очі були по один бік носа, або рот над носом, це б могло трохи допомогти. Від цього я, мабуть, не стану кращою, заперечила Аліса. Хитун Бовтун лише заплющив очі і запропонував А ти, спочатку, спробуй. Аліса очікувала, чи не заговорить він знову. Але Хитун Бовтун не розплющував очей і зовсім не звертав на неї уваги. Тоді вона повторила до побачення. і, не одержавши відповіді, повільно пішла собі. При цьому вона не могла втриматися і сказала собі З усіх несимпатичних. Вона повторила це слово вголос, бо їй було приємно вимовляти таке довге слово. З усіх несимпатичних людей, яких мені довелося знати будь-коли, їй не вдалося скінчити речення, бо в цю мить страшний гуркіт стросонув увесь ліс.